Страх перед щепленням. Чому темпи вакцинації в Україні гальмуються, а люди на селі скептично ставляться до щеплень? Та як в Ізраїлі переконують вколоти вже третю дозу? Будь-що за інформацію, до яких махінацій даються шахраї в мережі та які дані треба завжди тримати в секреті? Бензинові коливання. Чому ціни на пальне знову поповзли вгору та коли тепер чекати наступного здорожчання? Квартирний референдум. У Німеччині одразу з виборами до парламенту відбудеться голосування за реформу на ринку нерухомості. Що не так із квадратними метрами? Події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Вакцин вдосталь, охочих тільки мало. Кампанія з вакцинації в Україні забуксувала. Двома дозами проти ковіду щепилися нині лише 12% населення. І це за 7 місяців від старту імунізації. Хоча в уряді до кінця року запланували вакцинувати в країні усіх дорослих, але... Якщо такими темпами, то навряд чи. І як не дивно, найбільше скептиків у селах та райцентрах. Люди там налякані і які тільки міфи не ширяться серед них. Станіслав Кухарчук про страх вакцинації далі. Село Мошни за 40 кілометрів від Черкас. О 9 ранку біля станції юних техніків збираються люди. Раз на тиждень тут проводять вакцинацію проти ковіду. Цього разу щеплення мають отримати працівники місцевих закладів освіти. Щоправда, самі вони цьому не надто раді. Ви знаєте, багато інформації начулися вже. І тому якось трошки боїмося, чесно сказати. Кажуть, вроді би добровільно, але якщо ви, директор сказала на педраді, не привакцинуєтесь, наш заклад буде опечатаний. Аби люди не боялися, медики показують вакцину, яку спеціально привезли Черкас. Це вже відомі CoronaVac і Pfizer. Валентин перший у черзі і заходить до кабінету з острахом. У хлопця це перша вакцинація, тому він помітно нервує. Каже, не так боїться ймовірних наслідків, як самого уколу. Але через хвилювання його навіть не помічає. Сьогодні не розпарювати руку, притримуй. Дехто з освітян свідомо отримує вже другу дозу вакцини. Прийшли близько півсотні працівників садочків та шкіл. За натовпом через дорогу з підозрою спостерігають продавчині місцевого ринку. Пані Надія каже, вакцинуватися не піде навіть під примусом. Ні, не хочу я. А чого? Бо чорт, на що вони туди ковбаси? Що воно там накладено туди? Юшки якоїсь набовтають та дадуть, що й очі вилізуть до завтра. І таких жителів у Мошнах чимало, запевняє сімейна лікарка Ганна Путря. Ще з весни вона проводить агітацію серед своїх пацієнтів. Та результати поки що не тішать. В Мошнах відсоток вакцинованих невеликий. Але я думаю, що ця ситуація дуже швидко виправиться, як тільки підуть перші пацієнти. У нас завжди так. У нас же ж народ чекає, поки не буде ситуація СУС. Та й у цілому по області статистика вакцинації мало оптимістична. З весни тут щепилися лише 12% населення. Для того, щоб ми сформували колективний імунітет і подолали коронавірусну хворобу і почали жити нормально, скинувши маски, це має бути понад 50%, до 70%. Тобто в нас ще є над чим працювати. Тим часом ковід невпинно набирає обертів. Лише за цей тиждень добова кількість нових випадків інфікування зросла майже в 5 разів. Із 46 пацієнтів у понеділок до 209 у п'ятницю. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. І поки в Україні бояться вакцинуватися, в Ізраїлі записуються на третю дозу. Мій колега Сергій Осландер вирішив, краще бути щепленим кілька разів, аніж жодного, і вже отримав свій бустер. Та чи ефективною буде третя доза, і чи зможе вона захистити від ковіду разу назавжди, Антон Годліб з'ясовував. Кампанія з ревакцинації стрімко набрала обертів. За день щеплюють десятки тисяч людей. Заохочує навіть прем'єр-міністр Нафталі Беннет, записав аудіозвернення і телефоном закликає особисто кожного. Ідіть, вакцинуйтеся, тільки так зможемо перемогти епідемію. Записатися можна будь-коли. У чергу на щеплення ставлять буквально за кілька годин після звернення. Наш колега Сергій Ауслендер свій бустер уже отримав.
Третью дозу можно получить примерно через полгода после второй. Вот у меня вторая прививка была где-то в начале февраля, соответственно, прошло уже 6 месяцев, и можно, соответственно, получать бустерную прививку. Ее стараются делать той же самой вакциной, которую делали и первые две, и вот в моем случае это Pfizer. Дозволили щеплювати бустером і дітей з 12 років, але прогнозів щодо результатів ревакцинації поки що ніхто не дає. Утім, покладають великі надії і медики, і чиновники сподіваються, що третя доза зможе запобігти хвилі захворюваності. Ізраїль вийшов на епідеміологічне плато. Схоже, третя бустерна доза вакцини почала давати перші результати. Кількість важкохворих зменшується, а це один із найкритичніших показників для системи охорони здоров'я. Стабілізувалась також ситуація із зараженими. Їх багато, але значного приросту кількості немає. Утім, не все так добре. На показниках захворюваності позначилося відкриття шкіл. Як і передбачали епідеміологи, сотні тисяч учнів через кілька днів занять пішли на карантин. Ми роздаємо тести батькам дітей, щоб вони перевіряли їх удома. Це, звичайно, не гарантія від захворювання, але може допомогти у виявленні заражених. Це не обов'язково, закон такого не вимагає. Але ми просимо батьків співпрацювати з нами, і абсолютна більшість погоджується. Докинуло хмизу в жар і рішення американського регулятора FDA. Той несподівано відмовився схвалювати третє щеплення для людей молодших за 65 років. І в ізраїльському МОЗі тепер побоюються, що таке рішення взагалі відіб'є у людей бажання ревакцинуватися. А бустер поки що єдина надія збити хвилю і врятувати систему охорони здоров'я від колапсу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Протестні настрої в Австралії. Тисячі людей вийшли на мітинг проти карантинних обмежень у Сіднеї та Мельбурні. Протести стрімко переросли в сутички з поліцією. Мітингарі жбурляли в правоохоронців пляшками та камінням. Ті відповіли перцевим газом. Близько 300 активістів затримали. Під час сутичок травмувалися 10 поліцейських. З них 6 ушпиталили. Жорсткий карантин діє в Австралії з середини червня через сплеск штаму Дельта. Великі міста переведено на сувору ізоляцію. Ініціатива, яка може обернутися відставкою. Під спікером парламенту Дмитром Разумковим захиталося крісло. Принаймні, такі чутки точаться в політичних колах. Інформація також активно обговорюється в пресі. Утім, сам голова парламенту відставку не збирається. В ефірі одного з телеканалів Разумков заявив, що за місце не тримається. Але у разі, якщо хтось із депутатів звернеться з такою пропозицією, готовий запустити процес для збору голосів. А приводом для таких баталій став законопроєкт про деолігархізацію. Документ спікер відправив на аналіз до Венеційської комісії, попри те, що у фракції монобільшості ініціативу планували розглянути невідкладно. Ваша банківська картка заблокована. Якщо ви коли-небудь отримували подібне смс, будьте впевнені, на вас полюють кіберзлочинці. Майже 50 тисяч ошуканих українців звернулися до правоохоронців з початку року. Які афери найпоширеніші та як одним натисканням комп'ютерної мишки можна втратити всі заощадження? Олександр Васильченко розкаже. Хотів купити велосипед, а втратив гроші. Киянин Ярослав на одному сайті з продажів вирішив придбати байк. Домовився з продавцем, переказав на картку 20 тисяч гривень, а далі... Якимось чином там підключився начебто оператор, сказав, що моя оплата не пройшла, щось там не так сталося. І потім мене перекинуло на фішинговий сайт. Він каже, перейдіть от по цій силочці. Да? Тобто, і це все виглядало начебто як оператор маркетплейсу. І там же я провів оплату, але ці гроші вже пішли не за велік, а на якусь крипту. Повернути втрачені кошти виявилося нереальним. У поліції відкрити кримінальне провадження відмовились. Всюди, де тільки можна було. Звертався і у Приватбанк, і в кіберполіцію, і в адміністрацію цього, адміністрацію цього маркетплейсу. Мені пояснили, що немає ніяких інструментів і важелів для того, щоб ці кошти повернути. СМС-повідомлення про мільйонні виграші, блокування банківської картки, одноденні або фішингові сайти. Кіберзлочинці всіма можливими способами намагаються заволодіти нашими даними, а потім і грошима. І якщо ви вже потрапили на гачок афериста, запам'ятайте, не розголошуйте особисту інформацію і завжди перевіряйте сайти, на яких здійснюєте покупки. Оборудка з заміною назви веб-сайту та
трішки зміненою адресою. Це таки і працює фішинговий сайт. Вони копіюють дизайн та, користуючись довірою до цього ресурсу, це, як правило, беруть найпопулярніші, то додають букву чи цифру всередину адреси, і це треба перевіряти. Це Дмитро, він створює фішингові сайти. Саме так, зі спини і зі зміненим голосом, він погодився розкрити нам деталі цього нелегального промислу. Хлопець каже, злодії створюють копії сайтів гаманців. Активними на підробній сторінці залишають одну чи дві клавіші. Натискаючи на них, ви переходите за посиланням і миттєво втрачаєте гроші. Саме складне, в принципі, в мошенничестві – це зв'язатися з самою жертвою і там уговорити його під різними предлогами, дабы он оставил свої деньги или же дані, щоб в последующем мошенник мог завладіти входними даними для кошелька. І таким промислом займаються сотні хакерів. Є люди, які зарабатують цим гораздо, ну, дуже багато, є, які зарабатують мелкі, там, 150, там, $200, є, які від десятків тисяч доларів зарабатують. І якщо ви думаєте, що ваш електронний гаманець захищений, то дуже помиляєтесь. У них навіть є свої CRM-системи, які вони, в яку вони вносять дані про потенційну жертву і знають там деяку інформацію, яку вони купили з реєстрів. Тому вони можуть знати там початкові, ну, ваш номер телефону, початкові дані про вас, тобто там ім'я по батькові та прізвище, і можуть втертися в довіру. Тільки з початку цього року до кіберполіції надійшло понад 45 тисяч звернень. Правоохоронці кажуть, найпоширеніші – продаж неіснуючих товарів, афери з банківськими даними і шахрайство через фішингові сайти. Не повідомляйте нікому дані банківської картки, особливо це є CVV та ПІН-код. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями. Купуйте та платіть лише на перевірених сайтах та надавайте перевагу після плати. У разі купівлі на платформі оголошень обговорюйте деталі та угоди у чаті цієї платформи і не переходьте у месенджери. А ще правоохоронці радять не надсилати нікому фотографії своїх документів, адже можна залишитися не тільки без грошей, а й без майна. Олександр Васильченко, Вадим Ривун, подробиці, телеканал «Інтер». Лекції, тренінги та семінари для депутатів. Колишні активісти «Стоп корупції», а нині місцеві посадовці з'їхалися до Києва на курси. Вчитимуться боротися із корупцією, а своїм досвідом з ними поділяться експерти з громадських організацій. Ти маєш розуміти, як працюють законодавчі органи, як працюють державні бюрократичні механізми, регуляторна політика тощо. Тому, власне кажучи, це є головною цінністю цього тренінгу. Наші держслужбовці, але при цьому і члени нашої організації, вони просто тепер мають більше можливостей для боротьби з корупцією. Бо коли ти всередині процесу, тобі не треба вже робити якісь запити на отримання інформації, ти і так її бачиш. Якщо ти хочеш чесно провести якийсь тендер, то ти дуже швидко розумієш, що тобі вже навіть заважають це зробити ті корупціонери, які звикли кормитися, для яких ці тендери кормушка. Громадська організація «Стоп корупції», вона має великі вже традиції і досвід тренінгів, акцій прямої дії, і ми хочемо, щоб на нашій базі для наших студентів, викладачів, для наших співробітників теж відбувалися і такі тренінги, і ось така взаємодія з тим, щоб ми будували справжню європейську державу в Україні. У курортній Затоці посеред білого дня вбили чоловіка. Стріляли в одному з барів. Коли поліція прибула на місце, постраждали з вогнепальними пораненнями, вже був мертвий. Ймовірного зловмисника за годину затримала поліція. У нього вилучили можливе знаряддя злочину – мисливську рушницю. Особу підозрюваного встановили, з ним проводять слідчі дії. Наразі подію кваліфікували як умисне вбивство, що передбачає покарання до 15 років ув'язнення. Одразу три автівки не розминулися у Дніпрі. За словами очевидців, водій немарки перевищив швидкість, не впорався з кермуванням та на повному ходу протаранив дві автівки. Одну з них від удару відкинуло у стовп. Постраждалу водійку з купи металу довелося звільняти рятувальника. Жінку ошпиталили, винуватець аварії та інший водій не постраждали. Нині слідчі з'ясовують всі обставини ДТП.
Майже на гривню подорожчав бензин на українських АЗС. Це за останній тиждень. Стрибок цін офіційно погодила Мінекономіки. Урядовці днями підвищили граничну ціну на пальне, а отже ринок відреагував миттєво. Скільки нині правлять за літр бензину, хто формує ціни на ринку і коли чекати наступного здорожчання? Про все це Геннадій Вівданко. Киянин Валерій працює у службі доставки. Усі витрати на бензин несе із власної кишені. Тому навіть незначні коливання цін на АЗС відчуває одразу. Це сильно б'є по вашому бюджету? Ну, звісно, б'є. Б'є. Все. Але поки витримуєте, так? Да? Поки витримує, ну що робити, яка? Їздити треба на чому? Їздити. Втратимо гроші. Едуард із Чернівців постачає товари продуктовим магазинам і теж незадоволений цінами на заправках. Ціни піднімаються тут, значить ціни піднімуться і в другому місці теж так само. Так само щось привозиш, ціну мусиш піднімати. Магазин отримує ті самі ціни, значить теж піднімає. Получається круг. Кілька днів тому уряд підвищив граничну вартість на пальне і встановив максимальну торговельну надбавку для АЗС. Націнка на бензин не повинна перевищувати 5 гривень на літрі, а на дизпаливо – 7 гривень на літрі. Рішення уряду для автозаправних станцій стало як сигнал. Вони блискавично підняли ціни. Для автомобілістів, звичайно, це дошкульно, однак машин на заправках менше не стало. Бензин тепер має коштувати не більше, ніж 32 гривні за літр, а дизпаливо – 30. Отже, за ці останні два дні вартість літра зросла на 70 копійок. Юрій щойно заправив бак. За фаховим фінансисти переконує, ціни підвищились через ситуацію на світовому ринку. Мірові ціни піднімаються, є недільні котировки, відповідно, згідно цим котировкам. Піднімаються, котировки опускаються, ви самі це замітили, ціни на заправочних станціях. Ціна нафти на біржах уперше від початку серпня перевищила позначку $70 за барель. І одна із причин такої динаміки, кажуть фахівці, метеочинник. На тлі ураганів і штормів у США американським нафтовикам довелося зупинити майже 44% видобутку в Мексиканській затоці. А ще надмірний друк грошей Федеральною резервною системою США та Євроцентробанком. Ціноутворення залежить в першу чергу від цін зовнішнього ринку, что совсем не зависит от решений нашего правительства или его желаний, и курса Национального банка. Эти продукты, как мы знаем с вами, влияют на все абсолютно, начиная от услуг парикмахера и заканчивая тяжелым машиностроением. Частина рынку реагує на це, підвищуючи ціни, попри відсутність об'єктивних підстав для цього. І такий спосіб регулювання, він, безумовно, дуже вигідний частині учасників ринку, дуже невигідний більшості, абсолютній більшості споживачів. Ціна на бензин і дизель повністю в Україні буде повністю залежати, як і раніше, в принципі, від тенденцій європейських. Ми тепер живемо по методичці, всім подобається. За даними Держслужби статистики, ціна пального на українських АЗС з початку року зросла на понад 20% на бензин, на 18% на дизель і на більше ніж 37% подорожчав скраплений газ. Упродовж наступних двох тижнів потрясінь для автомобілістів не буде. Ціни триматимуться в граничних межах, встановлених Мінекономіки. Геннадій Вівданко, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Міжнародний скандал із субмаринами. Франція відкликала послів із США та Австралії. Париж обурений діями Канбери, яка розірвала контракти з будівництва підводних човнів. У французькому МЗС це вважають неприйнятною поведінкою для союзників, тож проведуть консультації з дипломатами. Нагадаю, США, Великобританія та Австралія створили альянс. У його межах країни обмінюватимуться передовими технологіями. Першою ініціативою стане створення атомних підводних човнів для Австралії. Остання відмовилася від контракту з Парижем, що і спровокувало скандал. Далі до ситуації на фронті. У штабі ООС повідомляють про одне порушення перемир'я – проліт ворожого безпілотника на Луганщині. Але навіть за таких умов певно йде ескалації. Вояки на передових позиціях у постійній готовності, адже прилетіти може будь-якої хвилини. Найкраще про це знають ті, хто на фронті з 14-го. Вони – справжня еліта українського війська. Наступний сюжет саме про таких залізних
людей. Найперше, що потрібно зробити, дати відсіч, подавити їхні вогневі засоби, щоб захистити наші підрозділі і мирне населення, яке, ну, зазвичай в 90% випадках також попадає під вогонь артилерії противника. Він той, хто знає, як слід розмовляти з ворогом. І з окупантами він ніколи не панькався. Кадровий військовий десантник Едуард. Його бойовий шлях почався ще тоді, з пекотного літа 2014-го під Слов'янськом, коли бойовики Гіркіна розв'язали війну на Донбасі. Ми нанесли вогневе ураження, допали мінних шлагбаум та з ручних протитанкових гранатометів ми знищили цих 4 бойових машин, які через нас проривались. І одна лежала в куветі там? Да, перед... да, да, одна не доїхала. Танк. От. Решта колони пішла в обхід між, ну, за, ну, на деякому віддаленні від нас. Едуард командував обороною блокпоста, через який прорвалася частина ворожої колони зі Слов'янська на Донецьк. Бій тривав 2 години. Зрештою, противник тут не проїхав. Були втрати і серед наших військових. Один військовослужбовець загинув також. Він був командиром відділення. От. Він навіть встиг, і окрайня команда була, він подав там, побачив танк, сказав гранатометники підготувати гранатомети. Бойовиків загинуло тоді, ну то, що у нас на блокпості порядка 15. Це було одне із найперших бойових зіткнень армійців із переважаючими силами супротивника. І наші десантники тоді показали, українське військо може дати відсіч. Потім почалось визволення наступних населених пунктів, такі як Дзержинськ, ну він же зараз Торецьк, зараз виходить. Там ми деблокували сили, ну, на той час третій полк, по-моєму, спеціальне призначення, які, скажімо так, були заблоковані в адмінбудівлі, які там визволяли це місто. Потім Лисичанськ, визволяли Дебальцево. Едуард зізнається, ворога не раз бачив в обличчя і неодноразово вступав із ним у ближній бій. Противник підповзав і близько, і на відстані, і там, виходить, був на відстані 80 метрів противник, і був прямо в приту, там 5 метрів. За 7 років збройного конфлікту, каже десантник, не раз прощався із життям. Були такі обстріли просто, коли, от, скажімо так, доволі влучні, коли ти знаходишся в окопі, там, от прилітає, скажімо, снаряд 5 метрів праворуч від тебе, а другий, а інший 5 метрів ліворуч від тебе. От, тобто ти сидиш, да, ти відчуваєш ці розриви і думаєш, ну все, зараз мій час уже настав. Едуард нас переконує, поки ворог топче рідну землю, він зброю за жодних обставин не складе. Рано чи пізно ми їх дотиснемо. Із Донецької області Руслан Смещук, Ігор Лівінок та Вадим Ревун. Подробиці, телеканал Інтер. У Черкасах сотні ветеранів АТО та ООС вийшли на акцію протесту. Незгодні з арештами своїх побратимів. Вони вимагають звільнити з СІЗО колишніх бійців Азову Дмитра Кухарчука та Олега Довбуша. Та чи почули їх вимоги, знають наші кореспонденти. Сотні ветеранів та волонтерів АТО й ООС зібралися на Соборній площі Черкас. Вони невдоволені арештом своїх побратимів. Акція мирна. Утім, ще до приїзду мітингувальників площу оточили поліція та Нацгвардія. Співорганізатор мітингу цьому дивується. Тільки невідомо, кого вони охороняють і від кого. Поліції поки що я бачу так 3 рази більше, ніж людей, які заплановано, що прийдуть. Чим це визвано, мені невідомо. Ну, у нас, по-моєму, дуже багато іншої роботи для них, для правоохоронних органів. На акцію ветерани та волонтери приїхали з усіх куточків України. Їхня головна вимога – до влади припинити репресії щодо учасників бойових дій і випустити з-під варти 2 колишніх азовців – Дмитра Кухарчука та Олега Довбиша. Справа, за якою намагаються засудити наших побратимів, немає жодної оказаної бази, а міра запобіжного заходу переходить всі грані здорового глузду. Ця акція протесту поблизу Офісу президента «Зупинимо капітуляцію» відбулася в столиці 14 серпня. Тоді між учасниками та поліцією сталися сутички. Саме через них обоє азовців опинилися в СІЗО. Дмитру та Олегові інкримінують хуліганство. 31 серпня суд відправив їх під варту. Лідер Національного корпусу Андрій Білецький називає це відвертими політичними репресіями. Ветерани сприймають цю справу як політичну розправу, що не дивлячись на розмови про увагу, піклування до ветеранів, влада показує своє справжнє обличчя виключно такими справами, коли тих, хто вчора захищав країну, вони можуть опинитися в тюрмі. Ветерани це так розуміють, ветерани сьогодні кажуть чітко, що, дуже чітко кажуть, що цього не буде.
До учасників акції ніхто з представників влади не вийшов. Більшість чиновників на святкуваннях Дня міста. Тож, аби привернути увагу до своєї проблеми, ветерани склали звернення до голови ОДА та Уповноваженого з прав людини. І в прямому сенсі слова підписали його кров'ю. Після мітингу Національний корпус ухвалив рішення висунути затриманого Дмитра Кухарчука кандидатом у народні депутати на довиборах по 197-му округу. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаси. Трагедія у Кривому Розі. Там у колекторі загинуло троє співробітників місцевого водоканалу. Рятувальників викликали диспетчер підприємства, оскільки чоловіки не відповідали на телефонні дзвінки. Коли співробітники ДСНС прибули на місце, в каналізаційному колодязі на глибині 6 метрів вони знайшли три тіла без ознак життя. За попередньою інформацією, чоловіків під час виконання робіт з підвищеною небезпекою затягнуло в насос. Деталі, а також точну причину загибелі людей встановлює поліція. З вказаним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Саме це порушення правил безпеки під час проведення робіт з підвищеною небезпекою. На теперішній час триває досудове розслідування. 2,5 тисячі років дивовижної історії. День міста сьогодні відзначає Білгород Дністровський, один із найстаріших населених пунктів України. Святкують масштабно, гуляння триватимуть протягом усіх вихідних. Подробиці дивіться далі. Ще в 4 столітті до нашої ери тут, на Дністровських лиманах, оселилися греки. Потім правили італійці, турки, вірмени, молдовани. Усіх не перелічити. Наразі головний символ Білгород-Дністровського – стародавня фортеця на березі лиману. Он в древності знаходився на пересіченні важливих торгових путей, тому кожен стремився цей город захватити, і, звісно, кожен давав йому своє ім'я. Ріка Дністр тоді називалася рікою Тірас. І от греки, прийдя сюди, вони по ріці дали названню городу. Город Тіра. Ярмарки, фудкорти, спортивні змагання, концерти та фестивалі національних культур. Цьогоріч День міста Білгород-Дністровська мерія вирішила відсвяткувати з розмахом. Одним із важных моментов нашей команды – это если что-то делать, то очень качественно, либо вообще этого не делать. Мы подошли вот с таким подходом, с душой. Я хочу поздравить жителей Акермана, города Белгород-Дністровського, с праздником, с Днем города, пожелать им крепкого здоровья. Опозиційна платформа «За життя» перемогла на останніх місцевих виборах, і їхня фракція найбільша в Раді. У нової команди вже є досягнення – ремонт центрального стадіону, на який десятиріччями чекали містяни. А щодо стратегічних звершень, за 9 місяців майже повністю вдалося позбавити комунальні підприємства недоцільних витрат. Наша задача – це зробити так, щоб комунальні підприємства були абсолютно недотаційними, були прибильними. І от це наша ціль і задача, яку ми йдемо. Я сподіваюся, що за 2-3 роки ми зможемо справитися з нею. От це важливо. Важливо, що в нашому місті зберігали мир, стабільність. У нас працює нормальний міський совет. Є дискусія, є розуміння. Це дуже важливо і положительно для нас. Привітати містян до Білгород-Дністровська приїхали політики і чиновники з Одеси і Києва. Щоправда, за кілька годин в урочистостях довелося зробити перерву через погодні умови. Ніхто насправді не знає, скільки точно років Білгород-Дністровську, але точно більше 2,5 тисяч. Я думаю, що цей дощик, який пішов в кінці праздника, вірніше, в його серединці, це на фар, дощ завжди к удачі. Дощ завжди к добру, і от дуже хочеться, щоб команда нового мера зробила так, щоб Білгород-Дністровський був не тільки самим взрослим містом в Україні, але й щоб він був самим комфортним, самим удобним для життя своїх громадян. Я іскренно желаю їм в цьому удачі, успіху, добра і благополуччя. Святкування триватимуть і завтра, і будуть навіть масштабнішими, ніж сьогодні. А завершиться все феєрверком, гала-концертом та дискотекою у фортеці. Оксана Григорєва, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Космічні туристи повертаються. Корабель Crew Dragon компанії SpaceX невдовзі здійснить водну посадку поблизу узбережжя Флориди. Запуск відбувся 3 дні тому. Уперше екіпаж корабля повністю складається із цивільних. Квитки для космічних туристів купив мільярдер Джаред Айзекмен, який також взяв участь у польоті. Під час 10-хвилинного сеансу зв'язку новоспечені космонавти показали вид з ілюмінатора та зіграли мелодію на прихопленій із собою гітарі.
Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Гарного вам вечора та до зустрічі.